Ну а далі новини зі світу зірок. Не встигла Брітні Спірс вийти з-під опіки батька, як тепер виходить заміж. Упс, вона знову це зробила. Американська поп-ікона Брітні Спірс оголосила про заручини зі своїм бойфрендом Семом Асгарі. В своєму інстаграмі співачка виклала відео, на якому хизується обручкою з діамантом і красномовним підписом. Я не можу в це повірити. Заручини стали ледь не першим самостійним рішенням співачки за довгі 13 років опікунства, призначеного судом у 2008 році через сумніви у психічному здоров'ї знаменитості. Так, за умовами опіки Брітні не могла виходити заміж, народжувати дітей та навіть керувати власними багатомільйонними статками. Суди по позбавленню родини опіки над співачкою тривали кілька років і в буквальному сенсі розкололи Америку навпіл. Родину Спірза, зокрема батька, звинувачували у навмисному триманні співачки в ізоляції. Під час одного із засідань суду сама Брітні повідомила, що родина навмисно накачує її транквілізаторами і примушує виступати на концертах. А ще проти її волі батьки ініціювали встановлення спіралі для запобігання вагітності. Торік співачка почала боротьбу за контролем над своїм життям. І в серпні 2021 року її батько Джеймі Спірс погодився припинити опікунство. Проте остаточного рішення ще немає. Наступне засідання заплановано на кінець вересня. Формально Брітні все ще під опікою батька.